Мої вітання. Вівторок, 7 січня, день добігає кінця, тож я і мої колеги підбиваємо його підсумки. В ефірі «Час Одеси». От головні теми випуску. Порахувати громадян. В Україні вперше за 19 років відбудеться перепис населення. Любая актуалізована статистична інформація, вона є важною відправною точкою для планування. Образився та втік. Чоловік кинув гранату у своїх товаришів по чарці. Госпіталізована бригада скорої медицинської допомоги, троє молодих мужчин з множественними оскольчатими раненнями. Православні християни відзначають Різдво Христове, зокрема і у найстарішому храмі Одеси. Сьогодні не радіти це означає втратити взагалі сміс життя. Не й усі подробиці, просто зараз. Отже, закинув гранату та втік. В одному з гуртожитків на вулиці Радісній в Малиновському районі вранці пролунав вибух. Виявилося, що на кухні підірвали гранату. Троє чоловіків вночі влаштували застілля з алкоголем, а коли до них долучився ще один сусід, стався конфлікт. Гість покинув компанію, але повернувся вже із гранатою та, кинувши у кривдників, закрив двері і втік. Наразі підривника шукають. Вказана особа зайшла до помешкання кухні, де кинула гранату. Попередня – це РГД-5. Внаслідок чого стався вибух, з місця події вказана особа зникла. Зазначу, що внаслідок вибуху троє чоловіків потрапили до лікарні із численними осколковими пораненнями. Лікарі кажуть, постраждалі були у стані алкогольного сп'яніння, від здачі крові відмовилися. Проте загрози їхньому життю немає. 7 января в 4 утра госпитализирована бригада скорой медицинской помощи трое молодых мужчин с множественными оскольчатыми ранениями нижних конечностей, туловища и спины. Все травмы легкой степени, проведена первичная хирургическая обработка ран. Больным даны рекомендации, они отпущены домой. Свято на межі трагедії. У соцмережах опублікували відео, на якому видно, як під час новорічних гулянь у натовпі почали вибухати феєрверки. Інцидент стався біля оперного театру на театральній площі саме у розпал свята. Салюти безконтрольно летіли у бік людей, але, на щастя, ніхто не постраждав. Нагадаю, за даними поліції, у новорічну ніч в Одеській області 9 осіб постраждали від петард. Порахувати українців. Цього року відбудеться масштабний перепис населення. Він розпочнеться 10 листопада та завершиться 26 грудня. Окрім традиційного обходу домівок та заповнення документів, українці зможуть відмітитися онлайн на офіційному порталі Держслужби статистики. Нагадаю, востаннє перепис населення у нашій країні відбувся у 2001-му. ООН же рекомендує проводити цю процедуру кожні 10 років. Політологи кажуть, для держави дуже важливо знати точну кількість населення, аби краще планувати запровадження різноманітних реформ, а також ліпше оперувати бюджетом країни. И социалки, и количество работающих людей, и уровень безработицы, и более точными тогда будут оценки теневого рынка и много чего другого. Любая актуализированная статистическая информация, она является важной отправной точкой для планирования. По допомогу на інший континент український уряд вирішив надати Австралії своїх рятувальників. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбуці. Наразі мова йде про 200 спеціально підготовлених пожежників, яких можуть мобілізувати, як тільки австралійська сторона надасть відповідь. Нагадаю, масштабні пожежі тривають в Австралії ще із вересня. Це безпрецедентний випадок для країни. За цей час загинуло вже більше 20 осіб. Та десятки тисяч тварин. Українська сторона проінформувала Австралію про готовність прибуття рятувальників на місце трагедії протягом 24-36 годин з необхідним спорядженням на спеціально орендованому далекомагістральному літаку. Наші сили очікують рішення австралійської сторони.
Вже із цього року більше тисячі співробітників сфери освіти отримуватимуть муніципальні виплати з міського бюджету. Загальна сума за рік складає майже 1,5 мільйона гривень. Так, молоді вчителі та вихователі отримуватимуть по 300 гривень на місяць, керівники та бухгалтери навчальних закладів по 200, а їхні заступники по 150. Також по 100 гривень виплачуватимуть вчителям шкіл-інтернатів для дітей-сиріт, медпрацівникам в школах і дитсадках, а також працівникам централізованих бухгалтерій та господарських відділів. Поповнення у складі моряків. Чорноморець підписав контракт вже із 5-м футболістом за цю зиму. Чорно-сині офіційно підтвердили домовленості із 25-річним хавбеком Владиславом Клименком. Новачок родом з Одеси, але вже встиг пограти за футбольні клуби «Кривбас» Кривого Рогу, «Інгулець» з Кіровоградщини та команду «Скали» зі Львівщини. За неофіційною інформацією, в одеському Чорноморці планують зміцнити свій склад ще кількома гравцями, але хто це буде, поки невідомо. У найстарішому храмі Одеси на Пастера 5 віряни відзначили Різдво Христове. До служби долучилися близько півсотні осіб. Християни запалюють свічки, слухають хор, сповідаються та моляться. Священнослужителі кажуть, на Різдво потрібно ходити до церкви, вітати та прощати одне одного, веселитися і колядувати. Додам, що саме 7 січня закінчується один з найдовших та найсуворіших постів. Сьогодні не радіти це означає втратити взагалі сміст життя, бути бездуховним, бути ненависним, не любити всіх людей. Це означає бути старозавітнім чоловіком, ненавидіти, презирати і бажати війни. Тому сьогодні маємо прощати, маємо любити всіх. Свята тривають, проте українці вже почали повертатися у робочий режим. Більшість при цьому переживає стрес, кажуть психологи. А от лікарі вважають, що найтяжче при цьому організму, який не справляється із надмірним споживанням алкоголю та їжі. Тож радять пам'ятати про це під час святкувань. Як відзначати свята із розумом та повернутися після цього до повсякденного життя, дізнавалася Олександра Ченкова. Дмитро у новорічну ніч працював біля головної ялинки міста. Після святкував із родиною. Розповідають, цього разу вдалося уникнути надмірного споживання алкоголю. Проте не обійшлося без традиційного переїдання. Кожен рік після Нового року я даю клятву, що от цей Новий рік буде дієтичним, там, яким-то легким. Але все одно приходиш в гості к мамам, к родственникам, к друзьям, и все равно там есть обязательно присутствующие жирные блюда, там все в майонезе, все очень жирное, все это самое естественное. Желудок такого марафона не выдерживает уже. Лікарі кажуть, переїдання на свята – не рідкість, тож у деяких людей загострюються хронічні захворювання. Та не лише через шкідливу їжу. Найбільше на самопочуття після свят впливає алкоголь. У новорічний період частішають й випадки отруєнь міцними напоями. Фахівці радять, якщо вже хочеться хильнути, краще це зробити з розумом. Вживати тільки сертифікований алкоголь, приймати сорбенти та, звичайно ж, знати міру. За 2 години до прийому алкоголю рекомендується приміняти такі препарати, як, наприклад, Ентеросгель. 1-2 чайные ложки достаточно, чтобы они на себя взяли функцию и оттянули некоторые токсины, которые возникают при принятии алкоголя. Или 5 таблеток активированного угля. Ще один варіант – швидше вийти зі святкового періоду – спорт. Це допоможе як фізично, так і психологічно. Втім, тренери застерігають, займатися фізичними вправами потрібно обережно, щоб не нашкодити своєму організму. Тож після святкових посиденьок радять йти не до зали, а на прогулянку. Силові нагрузки – це теж стрес для організму, рівно як і буйне гуляння – теж стрес. На зал тут, щоб вийти з цього состояння, не лучший помічник. Поможе, скоріше всього, прогулки на свіжому повітрі. Тобто, після, непосередньо, краще пару днів просто гуляти. Та найважче.
важче після свят повертатися до повсякденного життя. Зокрема, це стосується роботи. То щоб не відчувати стрес, до неї треба як слід підготуватися. Зменшити кількість святкових гулянь, не поспішаючи почати повертатися до звичного режиму сну та прийому їжі. А головне, кажуть психологи, необхідно ділитися своїми почуттями, зокрема з колегами. Можно, например, на обеденном перерыве поговорить со своими коллегами, пожаловаться о том, что вот мне непросто, я не выспалась, например, или там сложно опять встраиваться в график. То есть вот такие какие-то очень простые базовые человеческие разговоры поддерживают. Можно договариваться с ними, например, в первый или во второй день после работы, выйти куда-то прогуляться для того, чтобы вот этот выход из праздников был, ну, таким не очень резким, например. Тож, навіть під час святкувань слід пам'ятати про повернення до повсякденного життя і не перебрати з алкоголем та їжею, адже це ніяк не впливає на якість новорічного відпочинку, на відміну від виходу з нього. Олександра Ченкова, Дмитро Бондаренко, Перший міський. Святкові занурення. На Ланжероні понад 30 моржів вирішили відсвяткувати Різдво купанням у Чорному морі. Кажуть, таким чином хотіли покращити стан здоров'я, створити новорічний настрій та відкрити купальний сезон. Перед зануренням провели колективну гімнастику, а вже після пригощали одне одного глінтвейном, гарячим чаєм і калачам. Конечно, когда снег, это будет классно, весело, и, конечно же, мы любим снег. В снегу более оно экзотично, весело, ну и, как говорится, белый свет, он очень радует глаз. Мы собираемся в пляж Ланжерон, два шара, и вот мы купаемся. Сегодня мы приурочили как бы к такому магическому и празднику, как Рождество. То есть, чтобы какая-то такая частичка, вот видите, заряд энергии и волшебства, может быть, принести. Зазначу, температура морської буде ледь сягала 4 градусів тепла, а повітря прогрілося ще менше – до 2. Проте долучились до запливу як професійні моржі, так і новачки. Поставив для себе ціль прожити до 100+. Говорять, купання поможе в цьому. Ну, не тільки купання, але один із факторів – це купання в холодній воді. Плюс круто це перегружає, коли ти за цілу неділю наработався. Куча набрал енергії робочий. І тут ти його виплескуєш все в морі, набираєшся заново і бой. Втім, найбільшою різдвяною традицією залишаються колядки. У сучасній українській культурі цей звичай зустрічається вкрай рідко. Втім, є і ті, хто намагається підтримувати і популяризувати такі традиції. Наприклад, до Одеси зі Львівщини приїхали колядники із вертепом. Завітали вони і до студії Першого міського. Різдвяні свята – це є ж наші традиції, наші колядки, це є все наше українське, яке нам передається з молоком матері, яке ми хочемо ділитися і просто продовжувати для того, щоб не зникала наша Україна, українська культура, українська мова. Аби не забували свої коріння, в Одесі розпочали вже 8-й традиційний фольклорний фестиваль «Різдво на Дерибасівській». На ньому можна почути колядки у виконанні народних ансамблів з різних районів Одеської області. Серед учасників – як діти, так і дорослі. Проте заспівати може кожен бажаючи. Тож, скільки триватиме фестиваль та як одесити реагують на народні гуляння в центрі міста, бачила Ксенія Козак. З пісні «Під Новий рік» цьогоріч в Одесі відкривають традиційний фольклорний фестиваль «Різдво на Дерибасівській». Виконують її одні з наймолодших учасників – 10-річна Ганна Щедрик та 12-річний Богдан Гончаренко. Хлопець бере участь у фестивалі вже 4-й рік поспіль. Я тут вже виступаю протягом 4 років, може, навіть більше.
Це не одне моє захоплення. У мене ще є театр музичної комедії. І недавно була вистава «Чполіно». Там я був у головній ролі. Аня у нас вже півроку, можна сказати. Ну, трохи менше. Вона ще займається степом. І танцями. Фольклорний фестиваль в Одесі проводять вже 8-й рік поспіль. Цьогоріч участь у ньому беруть близько 12 вокальних та танцювальних ансамблів. Це артисти з міста та області, зокрема з Овідіопольського та Ренійського районів. Мета в тому, щоб люди згадали своє коріння, вивчили якусь колядку, прийшли к нам і заспівали. Якщо вони її не вивчили, вони її почули і починають з нами її вивчати і співати. І саме підтримання традицій, щоб вони не згасали ці традиції, щоб у нас багато нових, запозичених з інших країн традицій, а є свої, які трошки були забуті за часи там Радянського Союзу. Вже з першої пісні кількість гостей заходу перевищує сотню. Серед присутніх і ті, хто приїхав саме заради народної творчості. Я в прошлом году тоже присутствовала на таком фестивале, да, была, и даже участвовала с одним из коллективов нашим одесским. Ну, так что мне это очень нравится. Я сама люблю петь и сама пою все эти щедрівки, колядки, и мне это все очень нравится. Окрім співів і танців у міськсаду, за програмою фестивалю ще й різдвяні колядування на Дерибасівській. Приєднатися до них може кожен бажаючий. Щастя і добра. Ксенія Козак, Дмитро Халиков, Перший міський. От такі справи. Тож, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бережіть себе і до побачення.